студія експрес-фітнесу «Сафарі» вперше з'явилася в Харкові. За півтора роки експериментальної роботи тренери відібрали 7 найефективніших фітнес-напрямків. З ними «Сафарі» тепер відкрилися у Дніпрі. 3, 2, 1! Ми сьогодні реєструємо рекорд в номінації «Одночасне відкриття найбільшої кількості фітнес-студій в одному місці». А саме 5 студій, що їх відкрили у Дніпрі, ввійшли в Книгу рекордів України. Ось і перші клієнти вже оформлюють абонемент на тренування. Цікава така програма тренувань, так як просто тренажерний зал – це не те, що їм потрібно. Хочеться потягнути как бы, все тіло, а тут це нове, це цікаво. В тому тренажерному залі, куди я ходила, такого немає. І плюс по деньгам здесь більш лояльні ціни. Гостей нового фітнес-закладу тренерки привітали яскравими показовими виступами. Унікальний формат експрес-фітнесу призначений для жінок, адже часто у них просто немає часу для тренувань у звичних залах. «Сафарі» вирішує цю проблему. Ми сокращаємо для людей значительне час. И мы стараемся сделать самый бюджетный вариант для того, чтобы это стоило недорого. Минимальное занятие в этом клубе – полчаса. За это время любой желающий с квалифицированным тренером может зарядиться энергией очень сильно. Человек, купивший у нас абонемент, может заниматься безлимитно с утра до вечера, вне зависимости от того, какой тренер и какая тренировка. Мы построили программу тренировок таким образом, что придя на занятия, женщина может получить результат и подкачать мышцы, и похудеть, и расслабиться, и растянуться. У кого есть проблемы с позвоночником, у нас есть отдельная программа стретчинга. Заняття тривають з 8 до 21 години, тож дніпрянки різного віку та з різним рівнем підготовки можуть розпочати тренування у зручний для них час. Крім того, клієнтка може скористатися абонементом у будь-якій з 5 студій. У кожній студії є спеціальне оснащення. Це петлі TRX, відповідно для занять тренувальними TRX, це м'ячі. Болы, так называемые, для тренировок по фулбаде, по фитболу. У нас есть гантели, у нас есть карематы, у нас есть все для того, чтобы вы привели свое тело в форму и радовались жизни. Алевтина Варава, Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.